Біля Полтавської міської ради зібралися полтавці для того, щоб озвучити свої пропозиції міській владі. Питання стосується падіння бурульок, а також травмування ними людей. На Полтавщині цьогоріч травмувалися від бурульок 6 людей, 5 з них у Полтаві. Наталія Талипова разом із іншими полтавцями біля міськради. Жінка – свідок травмування людяною брилою 6-річної дівчинки. Вона хоче, аби у місті більше не траплялося таких випадків. Наша мета – це отримати діалог з владою і те, щоб нас дослухалися стосовно спільних дій, які мають бути в таких ситуаціях. І, звісно, щоб застерегти громаду міста і на момент вже ще падання снігу, вирішити питання разом з громадою. Більше 10 полтавців попрямували до кабінету заступника полтавського міського голови з питань діяльності виконавчих органів Олексія Чепурка. Діалог відбувся, але питань у мешканців міста виникло багато. Атмосфера була напруженою. Яка траєкторія польоту льдини із криші, де уклон хоча б 30 градусів? Примірно чуть ли не на проїжджу частину. Про які стрічки тут може йти мова? Ви відповідаєте за безпеку людини, яка йде по тротуару під цим будинком. У нас єдиний вихід на Шевченка 83, колишній гуртожиток, тепер це будинок. От у нас з другого під'їзду можна тільки вийти через глибу, яка висить вгорі, і можна вийти через глибу, яка впаде нам на голову біля під'їзду. Реакції ніякої. 1580 дзвонили, зверталися, будь ласка, де? Квартир дуже багато з маленькими дітьми. І що тоді буде? Хай давайте будемо знову нову дитину хоронити. Можливості прибрати людяні брили із дахів усіх будинків міста Полтави у комунальників немає. Так говорить заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Олексій Чепурко. Адже на балансі житлово-комунального господарства 4 вишки, а от будинків – 407. В середньому за день вони можуть очистити від льоду лише 5 будинків. Ми зараз провели перемовини з компаніями, які займаються прибиранням снігу з дахів. Визначена сума один раз за сезон почистити ці 407 дахів, десь в районі 3 мільйонів гривень назвали нам ці організації. Ми зараз будемо виходити з пропозицією до депутатів. Окрема історія – це медичні заклади, заклади освіти, садочки, школи. Там, скоріш за все, що будуть підписані окремі договори. Нині у Полтаві планують закупити ще 2 вишки для прибирання бурульок з будинків. Але після діалогу із заступником полтавці залишилися невдоволеними. Ходити тротуарами небезпечно зараз, а не потім, каже Наталія Талипова. І хоча такі ділянки огороджені стрічками, містяни порушують правила та йдуть повз них. Адже іншого місця, щоб обійти цю територію, немає. Довкола проїжджа частина. Лідія Риченко, Сергій Сипітий, Полтавська телевізійна студія «Місто».